І, друзі, недостатньо систем протиповітряної оборони, аби захистити міста від російських ракет. Тому Київ і надалі закликає міжнародну спільноту допомагати із протиповітряною обороною. Про це каже президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він анонсував нові зустрічі і перемовини із партнерами задля більшої підтримки. Переговорив з головкомом про те, що потрібно, щоб дати більше безпеки нашим містам. І говоримо з усіма партнерами про додаткові системи ППУ. Ми зараз маємо недостатньо систем, щоб захистити нашу країну від російських ракет. Але партнери мають ці системи. Знову і знову повторюємо, що ППО повинна рятувати життя, а не припадати пилом на базах зберігання. Долучаємо до нашої розмови Георгія Туку, голову правління благодійного фонду «Народне тил». Пане Георгію, ранок добре, вітаємо вас. Вітаю студію, вітаю наших глядачів. Чи погоджуєтеся ви от щойно з почутим від Верховного головнокомандувача нашого? Ну, якщо чесно, то тут, мабуть, не знайдеться той, хто не погодиться з тією доволі примітивною популістичною тезою. На мій розсуд, наш президент, він взагалі талановита людина на різного роду популістичні висловлювання. А в чому тут популізм? Поясніть, будь ласка. А тому що перезбитку засобів ефективних, сучасних засобів протиповітряної оборони в країнах Заходу його не існує. І треба просто ми, українці, маємо чітко усвідомлювати, що якщо нам надають засоби протиповітряної оборони, то це означає, що або їх виготовлюють спеціально для нас під замовлення, а на це потрібен час і гроші, або якась країна передає нам свої засоби протиповітряної оборони, відповідно, ну, певною мірою ризикуючи власною безпекою. Пане Георгію, давайте трошечки поговоримо про наші північно-атлантичні перспективи. Ми пам'ятаємо, ну, фактично, ультиматум українського МЗС, що жодні гарантії безпеки нам не потрібні, лише вступ НАТО. Президент говорив, що буде просити в Байдена такі дати нам запрошення до завершення його каденції. І от з'являється повідомлення, що президент Володимир Зеленський обговорив питання гарантій безпеки з генсеком НАТО Марком Рютте і прем'єром Дональдом Туском. Ну і поки що ніхто не схвалив запрошення України в НАТО. А чи дійсно є якісь передумови, що за цей місяць до 20 січня ми таке запрошення можемо отримати? Жодних немає і не було. І ну, от того моменту, як з'явився розпіарений план, не пам'ятаю, самий перший план, як він там називався, де першим пунктом було зазначено запрошення України до НАТО. А от я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чи запрошення, чи прийняття. Це абсолютно диаметрально протилежні речі. Можна запросити, а процес ухвалення рішень щодо вступу може тривати десятиріччями. І це ми, українці, теж маємо розуміти. Так от з того самого моменту я сказав, і все підтверджується, що така впертість, вона лише буде посилювати роздратування з боку наших партнерів. От сьогодні вже рясніють в Фейсбуці, в соціальних мережах і інших рясніють ті французькі карикатури, які вже пішли гуляти засобами масової інформації, зокрема Франції, щодо нашого президента. Вже є інформація, що його настирливість, вона викликає роздратування безпосередньо самого президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ну, все абсолютно закономірно. План перемоги президента Зеленського, так називався цей план, дійсно, перший пункт – саме запрошення України в НАТО. І, на думку президента, саме запрошення може стати фундаментальним для миру. Пане Георгій, Телеграф пише про те, що президент ризикує посваритися із партнером
в Сполучених Штатах Америки Джо Байденом через питання мобілізації. Мовляв, є певна дискусія, на якій не сходяться два очільники, про вік мобілізованих, про кількість мобілізованих. І тому може виникнути ситуація перенапруги у стосунках між США та Україною, зазначають у Телеграф. Чи справді ми на цьому питанні, скажімо, спотикнемося у співпраці з нашими партнерами? Думаю, що правда. І давайте, я вже торкнувся іншого питання, на якому вже ми спотикнулись. І таких питань чимало. Не лише тільки на віковій мобілізації, але і на так званому членстві в НАТО. І на критиці доволі іноді об'єктивна, але іноді абсолютно недолуга. Критика щодо надання чи не надання, чи не своєчасного надання допомоги з боку наших західних партнерів. Вперте, абсолютно без обґрунтована, якась просто космічна впертість не визнавати наявні факти неймовірної корупції в державі, коли тобі про це кажуть і держсекретар Сполучених Штатів, і відверто і президент Сполучених Штатів, і доволі прозорі натяки щодо діяльності Єрмака в країні, але все одно вперто людина стоїть на своєму, не бачачи, що відбувається навколо, не бажаючи чути, що йому кажуть спочатку натяками, потім вже відкрито, потім через засоби масової інформації, а він вперто ігнорує позицію західних партнерів. Ну то скажіть, будь ласка, яка буде з їхнього боку реакція? Пане Георгій, а от ви дарма головою Офісу Президента Єрмаком незадоволені. Його, між іншим, вдруге поспіль визнали як людину, яка увійшла до рейтингу найвпливовіших людей Європи. Політико про це пише. Цього року Єрмак зайняв друге місце в категорії «Мрійники» і отримав характеристику «фіксер» Зеленського. Як гадаєте, якою конотацією наділили Єрмака словом «фіксер»? Бо, з одного боку, це людина, яка вирішує проблеми, а з іншого боку, це слово має і сленговий переклад «рішала». Ну, мені здається, тут нема приводу для дискусії, бо реально жодної проблеми Єрмак не вирішив. Але щось таке створив, так? Ну, так. Да. Але я хотів би зазначити, я вчора теж, скажу відверто, з доволі сподивом подивився на цей рейтинг, але хотів би просто глядачам нагадати, що якби це видання тиждень тому оприлюднювало рейтинг найвпливовіших людей Близького Сходу, то, мабуть, там на першому-другому місці був би, наприклад, Башар Асад. Угу. Цікава думка. Я почув вас, пане Георгію. Я вам дякую за ваш аналіз ситуації. Голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука був з нами цієї миті.